жінка, виходьте вперед. Я одягну на вас сортувальний капелюх, який розподілить вас по гуртожитках. Герміона Грейнджер? О, ні. Все, спокійно. Вона схиблена, кажу тобі. Зараз. Так, гаразд. Гриффіндор! Драко Мелфой. Слизерин. Рональд Візлі. Ха! Іще один Візлі. Я знаю, де тобі місце. Гриффіндор. Гаррі Поттер. Складно, багато відваги я бачу. Непоганий розум, також ще й талант. О, так, і бажання самоствердитись. Але куди тебе розподілити? Не Слизерин, не Слизерин. Не Слизерин, так. Упевнений, ти можеш стати великим. У тебе для цього є все. І Слизерин допоможе тобі на шляху до слави, навіть не сумнівайся. Слизерин, ні? Жіть, тільки ну, Слизерин, тільки на він. Хай буде Гриффіндор! Thank you.
всі за мною. Не боріться. Хочеш, заходьте. Станьте ось тут. Вітаємо в вітальні Гриффіндору. Спальні хлопців на горі ліворуч від вас. Дівчат праворуч від вас. Всі ваші речі вже доставили.